Вітаю глядачів каналу «Кіровоград» та слухачів обласного радіо «Скіфія Центр». На радіомайдані розпочинає свою роботу програма «Сімейний лікар» в студії Андрій Гардашніков. Сьогодні ми поговоримо про ту небезпеку, яке несе нам літо при всіх його позитивних сторонах. Наша програма виходить в прямому ефірі, є телефон для того, щоб ви могли додзвонитися до нас в ефір і поставити своє запитання або прокоментувати щось. Це телефон 32 29 78, я зараз його повторю, 32 29 78. Також залишається можливість надіслати нам смс з запитанням або з коментарем на номер 063 270 96 76. 063 270 96 76. А перед тим, як я представлю моїх гостей, я традиційно вже нагадаю про існування ініціативної групи «Хоспіс Кіровоград». Ви нас можете знайти в Фейсбуці для того, щоб повідомити про людину, яка страждає на невиліковну хворобу і не отримує відповідного лікування його болю. Ви можете це зробити, як я сказав, в Фейсбуці, або скористатися номером телефону нашого волонтера, який прийме ту інформацію, передасть її нам. Цей телефон 095 025 96 91. Я ще раз повторю номер телефону волонтера ініціативної групи «Хоспіс Кіровоград» 095 025 96 91. Ще до початку нашої програми виконую, скажімо так, обіцянку, яку я дав члену громадської ради при Кіровоградській обласній державній адміністрації. Дуже хотів пан Геннадій Орешков, щоб в ефірі прозвучала цитата з Кримінального кодексу України і з Конституції України. Це відбулося під час виступу директора департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної державної адміністрації на громадській раді. Я виконую свою обіцянку. Пан Геннадій захотів, щоб ви знали про статтю 184 «Порушення права на безоплатну медичну допомогу». Незаконна вимога оплати за надання медичної допомоги в державних чи комунальних закладах охорони здоров'я карається штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців. І друга частина – незаконне скорочення мережі державних і комунальних закладів охорони здоров'я карається штрафом до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років. Маленький коментар. Під скороченням все ж таки тут не мається на увазі перепрофілювання, об'єднання медичних закладів, якщо ми не кажемо про фізичне скорочення і закриття будівлі і перетворення його з медичного закладу на немедичний, тому що мені здається, що є натяк на те, що відбувається з пологовими будинками в місті Кіровограді. Цю тему ми обговорювали на попередній програмі. І Конституція України, стаття 49, улюблена нашою громадою. Кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Охорона здоров'я забезпечується державним фінансуванням відповідних соціально-економічних, медико-санітарних і оздоровчо-профілактичних програм. Держава створює умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування. У державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безплатно. Існуюча мережа таких закладів не може бути скорочена. Держава сприяє розвиткові лікувальних закладів усіх форм власності. Держава дбає про розвиток фізичної культури і спорту, забезпечує санітарно-епідемічне благополуччя. Що цікаво, що на сайті, там, де я зараз брав для цитати з Конституції України цю статтю, є посилання на рішення Конституційного суду, і в преамбулі розписано, що Міністерство фінансів України, наприклад, вважає, що саме по собі формулювання про безоплатну допомогу не корелюється з нашим життям, тому що немає фінансування для того, щоб це забезпечити. Міністерство економіки та питань європейської інтеграції, згідно з текстом рішення Конституційного суду, стверджує, що це взагалі застарілі терміни, які пішли від планової економіки, що сьогоднішні реалії тої економіки, яка є сьогодні, не можуть забезпечити безоплатне лікування. Але висновок Конституційного суду був, як вислів відомого політичного діяча: «Денег нет, но ви там держитесь, хорошого вам здоров'я, настроєння». Тобто грошей не буде, фінансування не буде, а медицина безоплатна. Завершили ми з цитуванням нормативних актів, які і так всім відомі. А тепер поговоримо, що я мав на увазі про небезпеку від літа. Справа в тому, що літом частішують випадки або інфекцій кишкових, або неінфекційних вражень системи травлення. Саме тому мої гості – це Надія Баранова, міський позаштатний гастроентеролог. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Віктор Манзій, міський позаштатний інфекціоніст міста Кіровограда. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, як ви вважаєте, наскільки взагалі небезпечна штука літо, при тому, що ми всі його любимо за те, що і тепло, і можна на море з'їздити?
Наскільки вам додається роботи через те, що є така ось проблема? Є така проблема. Літом у інфекціоністів завжди запарка. У нас влітку піднімають голову такі кишкові інфекції, як ботулізм, як гастроентероколіти, як сальмонельоз, таке небезпечне захворювання, як черевний тиф, дизентерія або шигельоз. Можуть бути спалахи вірусних інфекцій, а саме вірусний гепатит А, це фекально-оральний шлях передачі. В Ізмаїлі оце нещодавно був випадок, але це був випадок ротавірусної інфекції, але не треба забувати і про вірусний гепатит А. Люди йдуть на море, люди відпочивають. От. І десь в серпні, на початку вересня, буває підйом таких захворювань, як вірусний гепатит А. А зараз у нас побільшала кількість харчових токсикоінфекцій, побільшала кількість сальмонельозів. Якщо взяти статистичні дані, значить я взяв за минулий, за цей період часу, за півроку. В минулому році у нас за 6 місяців було захворіло 185 дорослих і 329 діточок. В цьому році діточок захворіло 309 чоловік, дорослих 204. Є така невеличка тенденція до зросту кишкових інфекцій у дорослих, у дітей, на щастя, такого немає. Хоча вони є одними з основних груп ризику. Вони граються, вони тягнуть немиті руки до рота, і вони, скажімо так, частіше заражаються, ніж дорослі. Надія Михайловна, а чи є сезонність така ось у вашій роботі? Неінфекційні проблеми системи травлення збільшуються під час літа? Ну, звісно ж, зараз основна тема для обговорення – це желудочно-кишечне розстройство, которые, конечно же, больше встречаются в летний период. Надо сказать, что желудочно-кишечное расстройство – это нарушение нормального функционирования кишечника и желудка, которое проявляется целым рядом симптомов. Это и приступообразные боли в животе, это и вздутие живота, это урчание, дискомфорт, может быть тошнота, нарушение стула, это может быть диарейный синдром, это могут быть запоры. И в таком обывательском понимании желудочно-кишечное расстройство – это же, конечно же, кишечная инфекция. Ну, есть много возбудителей кишечной инфекции, и они дают о себе знать в летний период. Но мне хотелось бы остановиться на тех, на остальных причинах, которые могут вызывать желудочно-кишечное расстройство. Прежде всего, это нарушение режима питания и питания в сухомятку. Это такой пример студента, который утром встал, не успел покушать, там перекусил какую-то булочку и что-то в сухомятку покушал, покушал вечером. И если питаться в таком вот ритме, то, естественно, возникают нарушения пищеварения. Есть такое понятие, как индивидуальная непереносимость продуктов питания. В последнее время довольно часто, и это могут быть самые разнообразные продукты питания. Есть скрытая и есть явная непереносимость продуктов питания. Это может быть и шоколад, и яйца, и клубника, и малина, и цитрусовые. И если это явная непереносимость продуктов питания, в таком случае человек отказывается от этих продуктов питания, и, собственно говоря, проблема решена. А если это скрытая непереносимость, то, как правило, такие больные ходят по кругу, длительно обследуются, и сложно бывает определить причину заболевания, причину желудочно-кишечных расстройств. Переедание или же употребление большого количества жирной, жареной еды, сдобренной алкоголем, с такими пациентами мы встречаемся, как правило, после праздников. Переедание продуктов, которые содержат большое количество клетчатки. Это те пациенты, которые приходят к нам в основном в летний период, когда употребляют большое количество фруктов и овощей. К желудочно-кишечным расстройствам могут приводить также употребление в пищу продуктов, которые несовместимы друг с другом. Ну, все мы прекрасно знаем, например, что нельзя кушать огурцы, там, селедку и запивать молоком. Ну и другие такие примеры. Некачественная и несвежая пища тоже могут быть причиной желудочно-кишечных расстройств. Стресс
часто является причиной нарушения пищеварения. И сегодня мне хотелось бы остановиться. Есть еще и целый ряд хронических инфекций, которые вызывают нарушение пищеварения. Сегодня мне хотелось бы кратенько остановиться на инфекции Helicobacter pylori, которая была обнаружена в 1983 году учеными Маршалом, за что ученые получили Нобелевскую премию. Было обнаружено в биоптате слизистой желудка микроорганизмы. Это сделали биопсию, вырезали да, шлопачек, да, и да, там да, была сделана биопсия, увидели эти микробы, и оказалось, что они выделяют в процессе жизнедеятельности уразу другие протеолитические ферменты, которые приводят к воспалению слизистой желудка, которые нарушают нормальную регенерированную слизистой желудка. И в итоге, в зависимости от того, как отвечает иммунитет того или другого индивидуума, возникает целый ряд проблем. То есть эта инфекция Helicobacter pylori может быть причиной многих заболеваний, таких и как хронический гастрит, это и пептическая язва Helicobacter pylori ассоциированная или же язвенная болезнь, и это одна из причин рака желудка. Надо сказать, что инфекция Helicobacter pylori преимущественно инфицирована возрастная группа населения в популяции, где-то в 60-летнем возрасте инфицированы уже около 50% населения. Источниками заражения могут быть больные люди или же бактерионосители. Само заболевание передается орально-оральным или же фекально-оральным путем. И что хотелось бы сказать, что этой проблеме в настоящее время уделяется пристальное внимание, собираются уже неоднократно так называемые маастрихтские консенсусы, где ученые всего мира решают проблемы коррекции лечения данного заболевания. Ну, мы в настоящее время пользуемся, у нас разработаны локальные протоколы на основании унифицированных протоколов Министерства здравоохранения. Соответственно, учтены все эти пожелания маастрихтских консенсусов в плане эрадикации Helicobacter pylori. Тобто видалення її з організму. Да. Справа в тому, що я трошки хочу сунути нашу розмову саме на практичну сторону, тому що, ну, наші слухачі і глядачі не всі є медиками, тому їм трошки важкувато розібратися. До речі, поясню, що фекально-оральний шлях передачі інфекції, якщо хтось не знає, так, це саме, грубо кажучи, характерно для хвороб брудних рук. Так. Тобто, якщо є забруднення нечистотами, якщо людина не миє або те, що вона їсть, або власні руки, через які ця інфекція потрапляє в її організм, ось, власне, такий механізм зараження вона собі набуває. Що можна сказати, враховуючи те, що ви сказали зараз, що дана мікроба, ця Helicobacter pylori, вона може викликати не тільки гастрит чи виразку шлунку, вона може викликати в тому числі і рак шлунку і бути причиною її. Наскільки ви вважаєте необхідним обстежуватися пацієнтам на зараження даним мікроорганізмом? І наскільки це можливо зробити в Кіровограді? Ну, мое отношение к этой проблеме следующее. Я рекомендую всем, у кого есть какие-либо желудочные и кишечные расстройства, обращаться на прием к врачу. И пользуясь случаем, я хочу сказать, что я как городской гастроэнтеролог принимаю во втором стационаре Центральной городской больницы, которая находится по улице Дворцовая, 45-35, с 14 до 16 часов каждую среду. Если есть такая необходимость, пожалуйста, обращайтесь. Обследоваться, конечно же, надо. Обследоваться в Кировограде есть все возможности. Возможности для того, чтобы идентифицировать наличие этого заболевания и для того, чтобы провести соответствующее лечение. Я хочу сказать, что бактерия очень устойчивая
к антибактериальной терапии. Иногда приходится проводить один и два, а то и три курса лечения. Поэтому этим должны, конечно же, заниматься специалисты. И в Кировограде есть возможности и для контроля правильности лечения. То есть человек может пролечиться, а потом через определенное время провериться, какой эффект от проведенного лечения. И если лечение проведено правильно, то практически можно считать, что такое заболевание, как язвенная болезнь, вылечено. И мы провели достаточно эффективную профилактику рака желудка. И этот человек, который пролечился, он не будет заражать своих родных и близких. И это прекрасная профилактика для обострения хронического гастрита. То есть тема довольно актуальная, люди должны об этом знать и помнить, и, конечно же, думать о своем здоровье и о здоровье своих родных и близких. Отже, другий стаціонар центральної міської лікарні – це колишня третя міська лікарня, так її раніше називали, з 14 до 16, якщо я правильно запам'ятав, по середах, так? Так. По середах. Нагадаю, що мої гості – це Надія Баранова, міський позаштатний гастроентеролог, та Віктор Манзій, міський позаштатний інфекціоніст. В програму «Сімейний лікар» ви можете подзвонити, поставити своє запитання. Телефон прямого ефіру 32 29 78. 32 29 78. Також можна надіслати смс на телефон 063 270 96 76. Повторю номер телефону для смс 063 270 96 76. На наш телефон 32 29 78 ми отримали перший дзвінок. Слухаємо вас. Да. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександр, так, пан у мене таке запитання. Ви знаєте, мене на протязі всього життя більше цікавить профілактика. І саме тому, для того, щоб не заразитися шлунково-кишковими захворюваннями, я п'ю, наприклад, кипячену воду і кип'ятю її не менше 30 хвилин. І вважаю, що і я не згоден з лікарями, от коли я час від часу чую, що там що не можна воду кипятити, що там вона вже мертва. От що думаєте ви з цього приводу? І ще відносно палички хелікобактера цього, у мене є трошечки сумніви, тому що мій покійний батько хворів на виразку і був трошечки, ну, вибачте, ну, таким неохайним, але, ну, ми цією паличкою не заразились, тому... Ну, дякую за запитання. Дякую. Отже, перше, стосовно кипячених, ну, чесно кажучи, я п'ю кипячену воду. Чай ми всі п'ємо. Ну, я хочу ответить на этот вопрос. Кстати, вопрос очень и очень актуальный. И на протяжении всего года, и особенно летом, первое, что необходимо решить, наверное, в каждой семье, это проблему обеспечения чистой водой. Ну, к сожалению, мы сейчас не имеем доступа к природным источникам чистой воды, и их практически не осталось, поэтому самый такой оптимальный вариант – это бутилированная вода. Пить не кипяченую воду из-под крана и из колодцев, конечно же, диетологи категорически не рекомендуют. Поэтому слушатель правильно делает то, что он кипятит воду, но, может быть, ее не надо кипятить полчаса, но то, что кипятить, то надо ее обязательно. А что мне хотелось бы еще сказать? Мне хотелось бы сказать о том, как надо пить воду. Диетологи не рекомендуют пить воду во время еды и после еды сразу же. В летний период мы пьем много воды. Здоровому человеку можно пить до 2,5-3 литров воды. Существует такое понятие, как кишечный барьер. В желудочном соке есть соляная кислота, основная функция которой – это обеззараживание тех инфекционных агентов, которые попадают в желудок с пищей. И вот если мы пьем воду во время еды или же после еды, тем самым мы разбавляем желудочное содержимое, и, собственно говоря, утрачивается вот этот вот желудочный барьер. Поэтому надо помнить, как правильно пить воду за час до еды и через час после еды. И вообще желательно пить ее дробно, в таких небольших количествах. Значит, что касается инфекции Helicobacter pylori. Актуальная тема. Значит, я хочу сказать, что
все зависит от иммунной системы человека. При заражении, например, трех человек, которые сидят за столом, у одного может быть просто носительство этой инфекции, он будет здоровым бактерионосителем, и она себя никак не будет проявлять на протяжении жизни. Второй человек, у него может развиться хронический гастрит, а третий человек может заболеть язвенной болезнью, или же, если это длительное бактерионосительство, то в итоге может быть и рак желудка. Поэтому это чисто индивидуально, обследование очень и очень простое. Мы в Кировограде используем в основном иммуноферментный метод и в последнее время чаще фекальный тест. Поэтому лучше обследоваться и быть уверенным, что вы здоровы и не нуждаетесь в лечении. Отже, 32-29-78 телефон, по якому ви можете подзвонити в програму «Сімейний лікар» і поставити своє запитання або щось прокоментувати. 32-29-78. А стосовно спалаху, який був в Ізмаїлі Одеської області, який ви згадали, власне, через який ми і зібралися, так? Що через це і з'явилася ініціатива і в управлінні охорони здоров'я, і в адміністрації центральної міської лікарні. А наскільки загрозливо це для Кіровограда, наскільки у нас може бути спалах і що робити, щоб його не було? Розумієте, ніхто не застрахований, так само, як і в Ізмаїлі. В Ізмаїлі підтопило каналізацію, і, я так розумію, ротавірус попав у водогін, після чого люди почали масово звертатися за медичною допомогою. Як я читав, біля 700 людей, так, звернулися? Біля 900. Тому що деякі лікувалися вдома, деякі лікувалися в стаціонарах, в основному це діти лікувалися, люди похилого віку. От, ті, хто має такий не дуже хороший імунітет. От. В Кіровограді, на щастя, таких випадків немає, не було. Постукаємо по дереву. От. Але я ж кажу, від цього ніхто не застрахований. От. Якщо там повені були, це там через, дощ. Це через воду інфекція так потрапила. Якщо б люди пили тільки кип'ячену воду, ну, принаймні, не пили б не кип'ячену, яка йде з водопроводу, а масштаби б такої... Масштаби були б набагато менші. Все ж таки, це все достатньо таки легко, так? Санітарна культура нашого населення має бути на такому рівні, на, скажімо так, люди мають дотримуватися правил особистої гігієни, мають, я думаю, якщо людина культурна, якщо людина хоче себе вберегти, хоче зберегти своє здоров'я, вона має мити руки після туалету, має мити руки з милом перед вживанням їжі, має мити харчові продукти, ті ж фрукти, ті ж ягоди. От. Можна водопроводною водою? Можна і водопроводною, але бажано кип'яченою. Бажано кип'яченою. От. Не вживати там сирих яєць. У нас дуже багато зараз сальмонельозу. Люди вживають сирі яйця. На вулиці жарко, душно. Сальмонели дуже добре розмножуються при таких умовах. От сальмонельоз. Крім сирих яєць, що ще, які продукти? Це той же самий сир, це ж та ж сама сметана. От. І я раджу людям не купляти продукти на стихійних ринках, не пробувати там. От. Краще це або в супермаркетах, де є сертифікати якості продукції. От. Краще в магазинах. Але якщо йдете вже на ринок, то бажано не ризикувати. Бажано брати у продавців, в яких є також сертифікати. От. Стосовно води, чесно кажучи, після того, як, ну, я сам з Луганська родом, так, і коли там, я не пам'ятаю, скільки мені було, там 14-15 років, у нас почалися випадки чорного тифу, і холера була. І коли ось з того часу, як сказали, що не можна пити не кип'ячену, да, водопроводну воду, я просто-напросто не ризикую. І тому мені не дуже зрозуміло, чому ми, ну, дійсно готові ризикувати своїм життям,
Враховуючи те, що відбулося в Ізмаїлі, дійсно треба перестраховуватися, тим більше, що стан тих труб, які проводять ту воду, да, він цей стан не ідеальний, по-перше, там не герметична ситуація. Так? І коли припиняється водопостачання, у нас відмикають воду достатньо регулярно, так? То може бути навпаки насмоктування в трубу того, що є навколо. І не завжди це є, м'яко кажучи, корисним для здоров'я. Надія Михайлівна, а ви казали, що є у Міністерства охорони здоров'я реакція на події, які відбулися в Ізмаїлі, свої рекомендації, так? Да. В связи со вспышкой кишечной инфекции в Одесской области на сайте Министерства здравоохранения Украины появились рекомендации. И хотя уже основные моменты были озвучены, но, как говорится, повторение мать учения, я хотела бы зачитать эти МОЗовские рекомендации для наших слушателей. Это, как говорится, прописные истины, но их надо помнить, знать, и это основная профилактика кишечной инфекции. Итак, первое. Держите кухонные принадлежности в чистоте. Второе. Используйте, используйте только индивидуальную посуду. Не допускайте животных в помещение, где готовится и хранится пища. Регулярно мойте и обдавайте кипятком детскую посуду и игрушки. Для обработки сырых продуктов используйте отдельные кухонные принадлежности. Соблюдайте температурный режим для хранения пищевых продуктов. Не оставляйте готовые блюда при комнатной температуре больше 2 часов. При транспортировке и хранении продуктов используйте чистую упаковку. Не покупайте продукты питания у случайных лиц или в местах несанкционированной торговли. Не пейте ни кипяченое молоко и сырые яйца. Не купайтесь в стоячих водоемах и не закладывайте воду во время купания. Я думаю, если наши граждане прислушаются к этим рекомендациям, то можно будет предупредить развитие и вспышку кишечной инфекции в Кировоградской области. Нагадую, що гості програми «Сімейний лікар» – це Надія Баранова, міський позаштатний гастроентеролог, та Віктор Манзій, міський позаштатний інфекціоніст. Телефон прямого ефіру програми «Сімейний лікар» 32 29 78. 32 29 78. Якщо бажаєте надіслати смс із запитанням 063 270 96 76. 063 270 96 76. Віктор Анатолійович, ви, коли ми говорили про Ізмаїл, сказали, що не можна забувати і про вірусний гепатит А. А взагалі, скажімо, ну, для народу жовтянеться часто. Да? Те, що існує гепатит А, гепатит Б, гепатит С і декілька а, ще... А, Б, С, Д, Е, Ф, Г. З кожним роком їх відкривається більше і більше. Значить, ну, вірусний гепатит А, він ще був знайомий в античну епоху. Його першим відкрили, так? Вперше, так. Там були вже описи цієї хвороби. А як інфекційну жовтяницю в 1888 році доктор Боткін, на честь його і назвали, це вірусний гепатит А, власне хворобою Боткіна. От. Він фактично підвів уже наукову базу під це захворювання. Він доказав, що вона має інфекційну природу. От. Отаке. Значить, вірусний гепатит А, чим, де він частіше може бути? Це закриті колективи. Це дитячі садочки, це військові, ну, це ще кажуть військова інфекція, це гуртожитки, там, де скупчення людей. От. Маємо прийняти телефонний дзвінок і повернемося до теми. Слухаємо вас, добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Ситуація на Радянській 4, це Ковалівка, біля супермаркету АТБ. Тут будується висотка у нас. Одна вже збудувалась, планується ще дві. Була дуже неприємна ситуація із-за халатності будівників. Значить, вони, ну, це друге питання, що вони залізли свою струйку і каналізацію на дитячу площадку нашої будівлі. Вони так розрили під каналізацію оці канали буквою П і вдовж дороги, що прорвала якась, це вже потім виявилося, каналізація стара, яка проходила у нас паралельно. Що робити в таких ситуаціях? Ми були в паніці, тому що після того, як ми визвали сюди з гарячої лінії із виконкому, із санстанції, якої немає, з інспекції представників, вони після шляху вроді би зарили цю канаву, але там вже була стояча вода, опасна. От я послухала вашу передачу, вони зразу асоціацію з цією водою. Коли вони це все зарили,
та каналізація впливла. Ну, в таку жару, таке літо, запах і вода стояча, і діти з 3-5 років рядом радісно, я була в ужасі, радісно кидали туди камінчики, стоячи на порозі. Куди звертатися? Це така ситуація. Дуже дякую за запитання. Єлі Азюрку визвали, скачали, але ж залишилось і запах, і все. Дякую. Чесно кажучи, я не знаю. Просто ми лікарі практики, ми не є управлінцями, ми не організовуємо. І єдине, що мені на думку зараз спадає, це звернутися саме на Кіровоградську міську раду, на міського голову. Він вже знайде, кому доручити це. Якщо б дійсно була б санстанція, так, то можна було б брати і проби рідини. Так? Але, в принципі, міська влада, в неї є свої інспекції, в неї є свої відділи, які відповідають за... Да, за будівництво, тому я б написав би колективне звернення просто на міського голову, виклавши подробиці даної події, яка відбулася, виклавши свої перестороги, і за необхідності, якщо запах і так далі будуть не відповідати, скажімо так, звичайні нормальні. Ну, по-перше, старайтеся себе берегти і не вживати цю воду, особливо, якщо вона не кип'ячена. А по-друге, чесно кажучи, треба в інтернеті шукати, хто в нас взагалі шукає, хто в нас відповідає за санітарний стан харчової тої води, щоб її могли перевірити і при необхідності вжити заходи. Станцію перейменовують, зараз вона вже Держспоживслужба. Держспоживслужба, зараз вже так. Її об'єднали з ветеринарною медициною, зараз вони от якось перестроюються, перебудовуються. У нас приблизно 2 хвилинки залишилося, тому, мабуть, ми з вами швиденько проговоримо за хвилину, наскільки небезпечний є гепатит А і чи є в нього, ну, що робити, якщо захворів хтось в колективі, щоб не захворіти. У нас часу мало, я сподіваюся, складемось. Гепатит А. Я ж кажу, це захворювання частіше всього групове. Якщо хтось захворів в колективі, по-перше, значить, треба за контактами спостерігати мінімум 3 тижні. Інкубаційний період в середньому 3 тижні. Як сам вірусний гепатит, це кишкова інфекція, передається також інфекально-оральним шляхом. От. Для профілактики використовують людський імуноглобулін у людей, які колись перехворіли вірусом гепатитом А. Під час моєї служби в армії в 82-му році нас щепили, але щепили нас проти кольовим імуноглобуліном, який також мав такі, скажімо так, свойства російською мовою, да? Трошки тормозити вірусний гепатит А. І сезонність у нас була, я служив в Середній Азії, сезонність у нас була, це також починаючи з серпень-вересень. Ну, час наш спливає. В принципі, так і хочеться завершити програму. Мийте руки перед їжею. Не вживайте некип'ячену воду. Дуже пізно мені надіслали смс, але швиденько я зачитаю. Будь ласка, скажіть, як правильно запивати ліки, через який час після їди. Правильно запивати так, як написано в інструкції, як вам радить лікар. Хоча найчастіше це півскляночки води, чи до, чи після їжі приймати препарат, чи під час їжі. Препарати різні, приймаються в різний час, тому слухайте вашого лікаря. Мої гості – це Надія Баранова та Віктор Манзій, відповідно, головний позаштатний гастроентеролог та інфекціоніст управління охорони здоров'я Кіровоградської міської ради. Це була програма «Сімейний лікар». Для вас її провів Андрій Гардашніков. На все добре. Будьте здорові.